Прогноз погоди на 8 жовтня. Субота. Схід сонця – 6 година 59 хвилин. Захід – 18 година 18 хвилин. Місяць у Козерозі. 9-та місячна доба. За народним календарем 8 жовтня відзначається представлення преподобного Сергія, ігумена Раднежського. Наші пращури підмітили, якщо на Сергія перший сніг випаде, то зима прийде на Михайла 21 листопада, а якщо цього дня сприятлива погода, то збережеться вона на 3 тижні. А ось якою буде погода 8 жовтня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 8 жовтня 2016 року у Миколаєві та області протягом усього дня буде хмарно. Йтиме сильний дощ, який вдень може посилюватися, але до вечора почне слабшати. Вітер північно-східний від 2 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 757 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря 91%. В Миколаєві нічна температура сягне позначки плюс 10 градусів, а вдень 12 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується плюс 7-11, а вдень температурний стовпчик зупиниться на позначках 11-16 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди. Бувайте здорові!